Перш за все хочу подякувати нашим воїнам ЗСУ, які нас обороняють, захищають, і є така можливість грати у футбол і здобувати позитивні результати. А по грі хочу сказати, що важка гра, важке поле, важкі очки, але не три очка. Завжди хочеться перемагати. І думаю, в наступну суботу, в цю, яка буде, ми будемо налаштовані на перемогу. Ну, сьогодні було важко проти атаки суперника в захисті? Так, гарна команда, було дуже тяжко. Ну, загалом, ось ця робота, яку ви робили, як ви думаєте, наскільки десь от вийшло показати те, що ви можете і те, що вмієте? Важка робота на зборах, але збори невеликі були. Тому я не думаю, що ми були готові сьогодні на 100%. Ще б, звісно, пару неділь не помішало зборів. А так, думаю, будемо працювати.